Замість залу церемоній – сосновий ліс, а замість ведучої – командир. Таке фронтове весілля зіграли Христина та Віталій. Молодята хотіли узаконити свої стосунки ще в березні. Та війна змінила плани. Я планувала вдома. Як це, як в селі оце, з шалашом. А от Світлані пропозицію робили онлайн. В телеграмі він мені зателефонував і каже, ти станеш моєю дружиною, моїм янголом-охоронцем. І, звісно, я трішки подумала, трішки пококетнічала. Трішки це скільки? Ну, десь там секунд 30-40. Її коханий актор відомого серіалу Максим Девізоров нині воює на Донбасі. Хтось купляв собі якісь тактичні рукавички, хтось термо, а я обрав обручку. Був на зв'язку з мамою Свєти, вона мені допомагала з розміром, щоб не прогадав. Пар, які готові попри війну та відстань одружуватися, за останні 3 місяці в Україні уже понад 500 тисяч. Для порівняння, за половину минулого року побралися понад 80 тисяч пар. Зважаючи на такий ажіотаж одружень, Міністерство юстиції спростувало механізм реєстрації нових сімей. Зараз вам не потрібно чекати 30 днів, а ви просто берете за руку нареченого або нареченого, ведете до відділу реєстрації актів цивільного стану і одружуєтесь навіть в цей самий день, коли подали заяву, або в будь-який інший, який вам зручно. Простіше стало одружуватися й тим, хто зараз боронить нашу країну. Можливо, реєстрація шлюбу навіть без того, щоб наречений або наречена перебували в місці реєстрації. Раніше такого не було. Затверджую директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Я вас вітаю. Слава Україні! Та затягнути під вінець без відома другої половинки не вдасться. Якщо одного, один з наречений або наречена відсутній в місці реєстрації, подається заява. Я хочу одружитися, я такий-то, хочу одружитися з таким або з такою. І все, дата підпис. Це передається в відділ реєстрації актів цивільного стану. На підставі цього відбувається реєстрація. Тому не варто турбуватися, ніхто проти вашої волі вас не одружить. Зараз чимало молодят одружується по-фронтовому. Вишита сукня та піксель, скромне святкування із рідними та побратимами. Прихильникам же класичного свята доведеться витратитися. Вартість весілля зросла майже на 20%. У середньому в нас ціни від 15 тисяч гривень, можна вибрати весільну сукню. Пара обручок виходить приблизно 8-12 тисяч. Анжеліка Музиченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».